Вітаю в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», програма «Чия правда», і ми розпочинаємо щотижневу інтерактивну студію. І впродовж цієї години ось за столом разом з гостями будемо з'ясовувати, як покласти край нелегальному бізнесу гральному, який успішно процвітає в нас на Буковині, та хто може викорінити підпільні гральні автомати, які вдало себе замаскували під інтернет-кафе та під інтернет-клуби. Ми працюємо в прямому ефірі, тож якщо у вас є аргументовані коментарі, запитання, дзвоніть за номером телефона 519-119, а наші гості обов'язково вам дадуть аргументовану відповідь. І щодо гостей, я їх з приємністю вам представляю. Це учасники нашої розмови, які готові сьогодні ділитися з вами своїми думками. Отож, Микола Чупюк, адвокат, вітаю вас. Вітаю, добрий вечір. Юрій Довбуш, командир запасного батальйону 16-го добровольчого українського корпусу «Правий сектор», вітаю. Добрий вечір. Олександр Парещук, керівник Чернівецького обласного осередку національно-визвольного руху «Правий сектор». Вітаю. Доброго вечора. А також у нас в студії Василь Навроцький, старший оперуповноважений в особливо важливих справах відділу протидії злочинам у фінансовій сфері та галузях економіки Управління захисту економіки Чернівецької області, Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Вітаю вас. Добрий вечір. Також на ваших екранах час від часу буде з'являтися номер гарячої лінії. У випадку, якщо ви знаєте інформацію, де розташовані підпільні гральні автомати, будь ласка, телефонуйте, і правоохоронці відреагують на ваші телефонні дзвінки. Наша тема розмови – це гральний бізнес в Україні, і для довідки хочу розповісти, що він офіційно був заборонений ще у 2009 році, і після того, як в одному з гральних автоматів Дніпропетровщини відбулася пожежа, і там загинуло 9 осіб. Ця подія викликала великого резонансу, відповідно, Кабмін видав постанову про призупинення дії всіх ліцензій на організацію діяльності гральних закладів і відповідно їх закриття строком на місяць. Потім парламент України видав закон, ухвалив закон про заборону їх діяльності взагалі. Спочатку цей закон повинен був бути тимчасовим, по ідеї, однак він діє по сьогоднішній день. Але попри це, гральний бізнес у нас в Україні, безпосередньо в Чернівцях, процвітає у підпіллі, відповідно, він відійшов, знаєте, такий собі в тінь. Перед початком нашої розмови я хочу, щоб ми подивилися таке коротеньке бліц-опитування. Це, звичайно, не є депутати, не є представники влади, це звичайні українці, але, однак, думка нас дуже цікавить. Ми вийшли на вулиці міста і поцікавились у буковинців, що вони думають про азартні ігри. Отож, я попрошу режисера включити нам опитування. Грав гральні автомати, був в дитинстві. Так. Мені подобалось грати гральні автомати. Я вигравав. Ми тоді копійки кидали, я вигравав. Мені подобалося. Це дуже велика ніша і сфера бізнесу, і вона буде завжди. Чи буде легально, чи нелегально, воно все одно буде. Тому краще, моя думка така, краще їх легалізувати, щоб вони були офіційно, ніж вони будуть прикриватися під різні інтернет-кафе і тому подібне. Гральні автомати можуть бути в якомусь окремому місці, там далеко, да, там за містом десь існувати. А саме в Чернівцях там під прикриттям інтернет-клубів там, чи інтернет-кафе – ні. Моя думка – ні, і це є шкідливо. Якщо він хоче грати, то він знайде цей гральний автомат, легальний він чи він нелегальний, він буде грати, він буде програвати гроші. Якщо він не буде грати в автомати, він знайде, де програти гроші чи яким чином виграти. Їх потрібно просто прикрити, зважаючи на те, що це вводить в оману багатьох людей, і це взагалі протиправні дії на території України, які спричинені вже законом виданим. Тобто вже якщо не дотримуватись одного закону, що буде далі? Тіньовий сектор був, є і буде, і тому розумніше було б легалізувати. І можна збирати податки, які будуть йти до місцевого бюджету чи до державного. Тому що навіть якщо прикрити, відкриють нові гральні автомати і так далі, і тіньовий сектор буде завжди. Я вважаю, що це не є позитивне явище. Я вважаю, що правильно прийняли ті закони про заборону. Пішов в тінь, значить правоохоронні органи мають більш ретельно слідкувати за цим.
Отож, ми почули думку наших буковинців, так, думки різні. Це хтось говорить про те, що необхідно його легалізувати, і хтось говорить, що потрібно його закривати. У мене перше питання до пана Миколи. Отож, пан Микола, в ситуації і в нинішніх умовах, які перебуває Україна, і те, що у нас де-факто, да, заборонений гральний бізнес, де-юре, ну, фактично, або навпаки, він у нас працює, то що можна зробити в цьому випадку? Що краще буде? Гроші для бюджету чи прикрити зовсім? Я би хотів це питання розпочати з того, що я би розділив на два блоки. На те, що робити з гральним бізнесом, а саме з азартним бізнесом, і як протидіяти для того, щоб не було халепи в будь-яких сім'ях, якщо вони потрапляють в таку пастку. Що стосується законодавчого регулювання, дійсно, я спеціально підняв цей закон, і являється його дія вже достатньо обмежена, оскільки є прописана стаття в Кримінальному кодексі, але, на жаль, відповідно до того правового аналізу, який на сьогоднішній день, влади, і, зокрема, в поліції, а також в наглядових органах, відсутні будь-які важелі впливу на це. Тому для того, щоб сформувати правильну позицію по боротьбі, якщо взяти по боротьбі, то для того, щоб вона була, по-перше, необхідно дати інструменти. Поліції, наглядові, мається на увазі Національному агентству, яке планується. Між іншим, ви знаєте, що перед поданням бюджету Кабінету міністрів було подано пропозицію, проект закону про гральний бізнес, в якому чітко було ремонтовано як бачення цього. Але саме цікаво, що вони знову прописують цей закон під окремо європейського оператора грального бізнесу, але не дають інструментів ті ж самі поліції для боротьби. Тому для того, щоб щось боротися, необхідно чітко виставити позиції. Якщо це повинно робити населення чи громадськість, то є дуже прості інструменти. Я вважаю, що для того, щоб боротися з цим заходом, дуже просто. Можна брати власників приміщень, які здають під гральні автомати, вивчати їхню діяльність і наказувати їх. І тоді питання пошуку підбору приміщень зведеться до нуля. Тому що ніхто не буде надавати ці приміщення під гральні автомати. Відповідно, і не буде бази і площадки, до якій може бути встановлений гральний автомат. У нас є представники правого сектору. Минулого тижня ви викрили один з гральних автоматів і передали відповідні документи правоохоронні органи. Як часто ви займаєтесь таким викриттям і чому розпочали ось таку боротьбу з нелегальним гральним бізнесом? Пане Юрію. Ну, по-перше, ми розпочали по одній великій причині, тим, що особисто у мене дуже багато знайомих втратили сім'ї, втратили здоров'я, бо намагалися накласти на себе руки за боргів хати, машини, бізнеси. Ось це є зло, яке потрібно зупиняти і тих людей якби лікувати. Чим ми зайнялися? Ну, по-перше, автоматів дуже багато. От, грального бізнесу. В час війни, коли країна бідна, коли люди зубожілі, коли тарифи піднімаються, як мінімум, це недобре розвивати тіньовий бізнес в плані грального бізнесу. Почали ми в Чернівцях, ну десь плюс-мінус, ми 10 точок вже накрили. Це по області, разом з Чернівецькою. Чому? Не знаю, що правильно сказати. Ну, ви викриваєте бізнес, а далі куди передаєте справу? В правоохоронні органи, відповіді є. Звичайно, ви контролюєте хід справи? Ми працюємо тільки в суто, поки що ми працюємо в правових нормах. Ось, надіємося на те, що національна поліція дійсно стала національною. Ось, якщо результати, наприклад, не буде, ми іншого шляху, як іншими методами боротьби, не бачимо просто. Пане Василю, як ви співпрацюєте з активістами? Тобто, от вони викривають, вони дзвонять правоохоронців, правоохоронці приїжджають, вилучають матеріали. Що далі? Що далі безпосередньо з цими матеріалами? Ну, що можу сказати? Не дуже, як то кажуть, це правильно так робити. Чому? Тому що потім виникають дуже великі складності у притягненні, у кінцевому результаті, у притягненні до відповідальності за цей вид діяльності організаторів. А фактично, взагалі, то вони не притягаються до відповідальності за такими фактами, які викривають активісти. А як тоді правильно робити? Якщо тоді правильно робити так, як роблять правоохоронці. Тобто на даний час поліція і в минулому міліція. Тобто це процес складний, він потребує часу, документування діяльності цих закладів і документування дій організаторів грального бізнесу. Для того, щоб
Потім ці всі докази, які були здобуті під час досудового розслідування, вони мали в суді... аргументовану доказову базу. Аргументовану доказову базу, правильно кажете. Будь ласка, я після пана Олександра. Пане Олександре, тобто ви задоволені відповіддю пана Василя, тому що він говорить, ну для того, щоб це було справедливо, треба через правоохоронні органи. Ну добре, чому ж ви тоді розпочали свою боротьбу, а не через правоохоронні органи? Ви розумієте, в принципі ми це чуємо. Коли ми звертаємося, коли навіть приїжджає оперативно-слідча група, ну так, дійсно, вони приїжджають, вони знають, що робити. Не знають, з чого починати. У нас в Хотині був випадок. Ну, взагалі, знахабліли, відкрили двері білим днем, заходіть, грайте, кава безкоштовно. На телефони, на смс приходять людям, які вже певний час грають смс-ки з пропонуємими акціями. І в кінці кінців покарали за неоформлену людину. За те, що людина там просто було не оформлено. А, і ще одне, що було порушено розпорядок, режим роботи, що не було вивіски там якоїсь. Ну, ви знаєте, в країні багато говорять, що от згідно закону, згідно того, приходить жінка в сльозах з дитиною на руках, чоловік приїхав з заробітки, програв все за копійки, вона каже, що мені вішаться. Ні, йдіть беріть кредит. Допомагають кредити взяти. Це є соціальна проблема. Це є велика соціальна проблема. І той чоловік, який перед цим розказував, що в дитинстві він кидав копійки, він копійки кидав. А зараз люди програють, це затягує, це є хвороба. Люди на це присідають і самі по собі з цього вже дуже важко від цього відійти. Це дійсно програні кошти, програні хати, це кредити, які родина реально ніколи не віддасть. Це самогубство і це вимушені виїзди за кордон, десь борги треба повертати. Пане Олександре, я конкретно вам задаю відповідь. Ви почали викривати і почали боротьбу з підпільним гральним бізнесом, тому що вас не влаштовує, як це роблять правоохоронні органи? Так правоохоронні органи це ніяк не роблять, на жаль. Правоохоронні не реакції, це перший, скільки ми, скажімо так, півроку ми активно взялися за цю справу. Перше це було на вулиці Руській, де підключилися бійці АТО і, скажімо так, вже людське знедоволення перейшло межі. І якби не вилучили той термінал, який чому дуже збурив, тому що оператори там були російські. І це навіть не намагалися якось скрити. Якщо інші скривають, то там не намагалися навіть скрити, то були російські провайдери. Працювало через Росію, країну-агресора. І коли ми вже поставили питання, або ми робимо правопорушення, виносимо той автомат, той термінал на вулицю і розбиваємо, або ви робите якісь дії, тоді той апарат вилучили. Цей термінал тоді аж його вилучили. Того, що ми вже поклали таке питання, ну скільки? 2 роки, що за 2 роки не можна? Скільки повинні бути тут ці слідчі дії? Ну, це вже, знаєте, зрозуміло, що по закону можна читати і судитися. А наша судова система, давайте говорити про дійсно реальні речі. Хто вірить зараз в судову систему? Ніхто. Ну, не вірять суддям. Не вірять суддям, не вірять прокурорам. І, на жаль, не вірять поліції. Дозвольте, я добавлю. Будь ласка, додайте. Але коротенько попрошу вас. На рахунок того, чому воно не проходить в суді, дуже коротко. Працівники міліції колись до Нового року відіслали мені особисто листа з проханням надати допомогу по виявленню і закриванню гральних автоматів. Такий собі невеличкий суботник. Закрилися по всій області, жодного автомата. Ми проїздили все, що можна, все закрити. Чому? Тому що всі були попереджені. Пройшов суботник, все відкрилось назад. Працівники міліції, приїжджаючи на автомати, вони під тиском, вже можна сказати, нашим, вони працюють. І коли ти їдеш на, вони кажуть, неправильно оформлені документи, потрібно робити, як в міліції, потрібно писати якісь заяви, вибирати ціль, засилати туди людину. Ось, згласен, все правильно, слідчі дії, все має бути так. Але коли ти це робиш, приїжджаєш на ту точку, там все закрите. Кому належить гральний автомат?
Кому належить? Їх є 3 оператори. Між іншим, саме цікаве, що всі оператори працюють в законному полі. І саме цікаве, щоб дослідити зв'язок тих операторів, які працюють в Чернівцях, тут працюють сублісіціати. Ті особи, які одержують ліцензію від центрального оператора, який цивільно працює, взяв ліцензію і дає своє крило, на якому можна працювати в будь-якому регіоні України. І що саме цікаве, що вхід в сублісіціат коштує немалих грошей. Хочу сказати, що одна точка по роботі автоматів приносить в середньому дохід від 30 до 40 тисяч в тиждень. Це нормальні гроші. Я рахую при оренді, якщо там $500 в місяць, то робоче місце і робоча зона окуповується дуже швидко. Але суть не в цьому. Справа в тому, що ніхто не хоче підказати, зокрема з органів, я рахую, що з органів національної поліції, що для того, щоб довести цей факт, дуже просто. Необхідно просто зупинитися напроти однієї точки, провести відеофіксацію одного робочого дня. Після цього визначити осіб, які заходять дуже часто, з фіксацією, скільки раз на добу. Відповідно, ви визначите, хто це є організатор, а хто є інкасатором. Все надто просто. Все надто просто. Просто зробити фіксацію робочого дня будь-якого закладу. Цю фіксацію можна здійснювати на відеореєстратор, на відео. Але це не працівники поліції. Чи не важливо хто? Ні, ну працівники поліції від цього немає. Вони скажуть, що у них немає засобів, ресурсів, відповідно, буде закладено в бюджеті. Логічно? Mm-hmm. Логічно. Тому активісти мають на це дуже просто. Береться автомобіль реєстратор з ємкістю пам'яті максимум 3 гігабайта, який прописує цілий день. Ставиться автомобіль Запорожець, Жигулі, напроти точки, яка працює. Він фіксує. І за аналізом осіб, які входять і виходять, дуже чітко можна визначити коло осіб, причетних до даної точки. Ці особи, вони повторяться в кожній точці. Операторів грального бізнесу в Чернівцях – одиниці. Вони мають підручних працівників, які мають зв'язки, тому що у нас перезагрузки не відбулося. Пане Василю, ви знаєте про ці оператори, тобто чим займалися правоохоронні органи? Я знаю, що це новий департамент, новий відділ, але ж ви чули, що є нарікання на роботу. Давайте я так теж прокоментую з свого боку цю ситуацію і взагалі не погоджуюсь. Чому? Тому що я вже працюю досить давно і пройшов цей шлях, як то кажуть, з самого початку, коли цей закон прийняли і до сих пір. І є трохи офіційна статистика, є в 2013 році направлені справи до суду, є рішення судів, є реальні покарання, реальні стягнуті штрафні санкції, є в 2014 році такі справи, є в 2015-му, вони направлені до суду. Як ви кажете, що правоохоронці нічого не роблять? Ні, вони дуже багато проводять роботи, дуже багато. Якщо ви бачили б ці об'єми, то ви б так, не говорили б, по-перше. І є реальні результати. Є вилучені ці термінали, дуже багато цих терміналів, і комп'ютерної техніки, зокрема, в 2015 році більше 300 комп'ютерів вилучено персонально, більше 20 терміналів цих платіжних. Але є складнощі в цьому документуванні цих злочинів і притягнення організаторів до відповідальності. До якої? До адміністративної? До якої? До кримінальної. Виключно до кримінальної. Чому? Тому що за Кримінальним кодексом України, статтею 203 значком 2, заборонено заняття гральним бізнесом. А про штраф, якщо говорити, яка сума? Штраф ви маєте на увазі за Кримінальним кодексом? Виходить, що Є згідно закону України про заборону грального бізнесу штрафна санкція, а є в Кримінальному кодексі відповідальність, передбачена за даний вид діяльності, також є штраф від 170 тисяч гривень до 680 тисяч гривень. Добре, це дві окремі, відповідальності. А якщо от працівники, там же ж є працівники, які заряджають ці автомати, вони ж також мають до якоїсь відповідальності, вони ж також повинні зрозуміти, що це нелегально, це незаконно. Дивіться, як за Кримінальним кодексом, за статтею 203 значком 2, суб'єктом даного злочину є організатор виключно. І в законі України про заборону грального бізнесу так і вказується, що той, хто організовує, то є організатором. Ці особи, які допомагають, тобто працівники, вони працюють за заробітну плату, вони не організовують гральним бізнесом. Вони можуть бути посібниками цього злочину. Тому також можуть притягуватись до відповідальності. Але
в практиці не було ще такого. Виключно тільки організатори притягувались до кримінальної відповідальності. Я бачу, що пан Юрій досить скептично слухає вашу доповідь. Чому? Ну, я можу показати рішення судів. У мене є ці рішення судів. Є ще три справи в судах. Вони розглядаються на даний час. По Чернівцям чи по області? Є і по Чернівцям, і по області. А зараз які от точки, от які наразі відпрацьовують правоохоронці? Є такі? Та всі ці місця, всі ці адреси гральних закладів ми повідомляли, і це не секрет, всі знають, давали і громадським організаціям, їх десь близько там 50, я не пам'ятаю зараз скільки. 60 чи ну, 60 там. Ні, 60 це ми знаємо. А мені подали десь список. Ну, дивіться, я вам скажу, коли воно час від часу може збільшуватись, зменшуватись, це є процес плинний. І 50-60, ну, я просто те, що так. Хочу прокоментувати, якщо можна. Навіть попередній раз, коли ми зустрічалися з деякими представниками нової національної поліції, з хорошими хлопцями сержантського складу, які стояли свій час на блокпостах під Щастям, вони впізнали нашу машину. Він отримав строгу догану за те, що закрив один зал. Він каже, вибач, на йому начальник сказав, вибач, дружика, але мені зверху сказали, що ти маєш відповісти за те, що ти зробив. Він виконав нормативи закону і за це отримав, це з його слів було сказано, отримав догану. Про яку нову роботу, про яку нову поліцію ми можемо отримати? Коли тобі працівники Служби безпеки України телефонують і кажуть, пацани, їдете на автомати? Да. Куди? Напустимо, ну, район такий-то, такий-то. Міліцію не дзвоніть, тому що СБУ, все закриється. От ці СБУшники кажуть, не телефонуйте в міліцію, бо ви не приїдете, все буде пусто. І неоднократно так було. От про яку нову роботу ми можемо говорити, коли в відділку міліції, в першотравневому, вскривається автомат опечатаний. Що ви маєте на увазі, скривається? Ну, от ми автомат. Автомат на русський 255А вилучили під тиском нашим і атошників, хлопців за то. От відправили, опечатали, відправили у першотравневе. Два дні воно простояло в першотравневому вестибюлі. На третій день його на ніч забирають в кімнату зберігання речових доказів. Хоча на наступний день цей автомат має їхати на експертизу. На що його забирати? Ночі приїжджає мій один із бійців, каже, автомату в вестибюлі немає, питає, де автомат, йому каже, що в кімнаті зберігання. Ми приїжджаємо на наступний день. Так вийшло, що нас попросили приїхати його погрузити. Бо в працівниках нової поліції, на жаль, грошиків немає і вони не зацікавлені. Так, я особисто... А в чому взагалі проблема? Ви знаєте, можете розказати детально? Ну, чому забирали ось цей автомат? А там приїжджаємо, опечатки відрізано. І кришка там, де знаходиться системний блок, відчинена. У мене є відеофіксація на відеокамеру. На жаль, щось вилетіло з голови і взяти з собою. І саме мене одне питання. Скільки часу проводиться експертиза будь-яких речей в НДКЦ? Дивіться, я вам розкажу. Конкретно не знаю, що там вам відкривали, ну там той чи інший термінал. Я розкажу, як це відбувається, як має це відбуватися, щоб ви розуміли для себе і в подальшому також використовували для себе. Безпосередньо, значить, вилучається за обшуком, тобто за ухвалою суду, на проведення обшуку, як це ми робимо, як це правильно робити, і як це потім ці докази можна використати в суді, щоб вони були належними цим доказами. Вилучається цей термінал, вилучається комп'ютерна техніка. Так, дійсно, воно опечатується. Опечатується в печатках, неважливо. Потім направляється в наш криміналістичний, експертно-криміналістичний центр. В експертно-криміналістичному центрі відповідні фахівці, працівники проводять дослідження. Проведення одного дослідження, наприклад, системного блоку, так, якщо там є жорсткий диск, вони підключають до спеціального пристрою блокування інформації для того, щоб туди нічого не було записано. Це все сертифіковано. Це не так просто взяв, відкрив, подивився. Чому? Тому що потім юристи, адвокати будуть спростовувати ці матеріали. В залежності від того, скільки там є інформації, воно копіюється, і навантаження на цих двох експертів, які там працюють, дуже величезне. Дуже величезне. Чому? Тому що всі ті за 2015 рік комп'ютерна та техніка знаходиться в черзі на проведення цих експертиз.
І ці експертизи, закінчується одна експертиза, проводиться інша. Термінал. Що з терміналом відбувається? Термінал зачинений, ви бачили його, так? Ключа нема, як правило. Тобто ключ знаходиться у інкасатора, як ви кажете, чи у іншої особи, то відповідальна за... Тобто, як вскрити цей термінал? Це, фактично, образно кажучи, є такий своєрідний банкомат. Його поки не розпиляєш, його ти не вскриєш, не доступишся до цих внутрішніх засобів, які там використовуються. І, тобто, спочатку проводиться слідча дія, огляд цього терміналу. Цей термінал має бути вскритий за допомогою там, підручних засобів, там, болгарки, як то кажуть, лому. Відкривається, оглядається цей термінал, потім його можна доставити буде тільки експертам. Чому? Тому що експерт не буде сам відкривати цей термінал. Він потім проводить дослідження. Як ці навчили, чому я кажу, що складно документувати цей вид злочину, і зараз ви зрозумієте. Значить, з розвитком цих технологій всі дії відбуваються, вся інформація знаходиться на сервері. Тобто сервер віддалений, його немає фактично в цьому терміналі. Це звичайний комп'ютер. Тобто такий же самий комп'ютер, як ви можете поповнювати рахунок мобільний, він тільки приймає гроші. Проводиться дослідження, в деяких випадках встановлюється, що були посилання на ті чи інші сайти, і потім можна зайти, експерт заходить, відвідує ці сайти через мережу інтернет і дає висновку експертизи, що дійсно там проводяться такі-то, такі-то дії, наприклад. Но в більшості випадках там все, нічого не зберігається, і це за допомогою сучасних технологій, тому це і складно задокументувати. Щоб ви це зрозуміли. Це не то, що правоохоронці не хочуть це робити або не можуть це робити. Це ми все можемо і це ми робимо. І ви знову кажете, що ми не робимо, а я можу вам конкретні факти, конкретні рішення суду. Пане Микола, є заперечення, доповнення? Не тільки заперечення. У мене є просто дієвий рецепт для того, щоб це призупинити принаймні відсотки на 50. Не стосовно ваших дій, а стосовно того, як ця громадськість може сама зробити і відрегулювати. Дуже просто. На сьогоднішній день завдяки тому, що є відкритий реєстр нерухомого майна, можна встановити власників, хто є власником приміщення, в яке використовується бігральний автомат. Тобто, для того, щоб вдарити по тому, хто грає там, дуже просто. Робиться візит ввічливості для власника приміщень, йому рекомендується. Скасувати. Це правоохоронці не... Ні, ви це не можете. Я говорю, це для цього, що є хлопці, є громадськість, яка дуже може серйозно на це вплинути. Робиться візит вишлиць, який рекомендативного характеру містить, каже. Ми рекомендуємо тобі відмовитись від здачі в оренду даного приміщення. Якщо так декілька візитів будуть мати якийсь принаймні з трьох один ефект, я думаю, що за будь-яких обставин, за будь-яких обставин... Ще можу підказати. Можете, дивіться, можна дізнатися, хто є провайдер, відключити від інтернету. Дозвольте. Логічно. Будь ласка, пане Олександре. Це дуже просто. Я вибачаюся, ви так прямо тут лекцію прочитали, підсиджу вас на заступника. Да, я розумію, що таке комп'ютер. Так як зв'язок оператора, він в сервері, але в кожному тому комп'ютері є такий Вінчестер, в якому зберігається інформація про кількість отриманих та виданих грошей. Це звичайний, я ж кажу, це звичайний. І напевно, наскільки я знаю, є якась певна сума. Якщо це кримінальне провадження. Ви зрозумієте, кавомат теж отримує гроші і видає каву. Це я ж кажу, це термінал, він просто слугує для того, щоб отримати, зібрати кошти, щоб не були кошти у працівника закладу. Для чого? Тому що щоб не було там крадіжок, ще щось, то, що між собою. В райвідділі відкрили це той банкомат, то дрібниця. Да? То і забрали вночі відправляли. Я не знаю, я не кажу, що це дрібниця, я вам пояснив, як то має бути перед цим. Друге, по вашому питанню. Да, звичайно, до власника можна підійти, але так, як все в нашій країні робиться, підійти, а я не власник, я тут директор, а власник хто? А якщо власник Бурбак чи Яценюк? А яка різниця? Ні, я вам зразу скажу. Дивіться. Для вас це різниця? Для нас це не різниця. То чому він дуже бажає з нами зустрітися. А не потрібно? Ні Бурбака, ні Яценюка нема серед цих осіб, хто є власник. Це звичайні громадяни. Це мешканці міста Чернівці або інших міст України. Або керівник поліції. Ви копнули глибше, так? Хто? Або керівник поліції. А що, хіба я рахую, що навпаки дуже добре, тому що він перейшов на ринкові рельси, рейки і зараз перейшов вже цивілізований формат. Правий сектор – це не ЦРУ,
американські, і наші можливості досить обмежені. У нас є людська гідність, у нас є гідність як українців, і тому ми це робимо. Нам за це ніхто не платить зарплатні. У нас нема таких можливостей покласти автомобіль, як ви нам пропонуєте. Ні, ми ж можемо об'єднати наші зусилля. У нас є одна камера, і того камера нам подарував волонтер в Києві. Я не для того. Справа в тому, що оскільки я маю певне відношення до різних організацій в Чернівцях, і неодноразово зустрічався, і ми ж можемо просто зробити круглий стіл, напрацювати дорожню карту і дуже спокійно і якісно відпрацювати, навіть якщо тільки по Чернівцях. І повірте мені, що результат і резонанс буде. Знаєте чому? Тому що якщо робити щось і правильно, не переходячи межу, можна довести і знищити будь-що, якщо тільки захотіти. Згідно. Я би хотів ще сказати різницю між тою роботою і роботою нашого одного з побратимів. Не буду говорити, який район він закрив. Він закрив два зали, боровся з ними добрих місяця три, а може чотири. І керівник того району знав про ті зали і був попереджений неоднократно, щоб він прийняв міри. Нічого не змінилося. Тільки лише прийшли і сказали, закривайте зали, бо завтра вони горять. Тобто на радикальні... Все, завтра зали ці згорять. І вони закрилися. Чому ми маємо виконувати функцію поліції? Ну, ви знаєте, я хочу, справа в тому, що ми заходимо в площину, то дискутивно, що треба робити, як робити і з ким це робити. Але з другої точки зору нам необхідно інформувати населення, що за боргами гральних установ можна не платити. Поясню чому. Тому що ніяких зобов'язань, коли ви заходите в зал, ви не берете. Тому ті суїциди чи ті, які проблеми маються, кредити, які беруться за боргами по гральних автоматах, людина нічого не підписала, відповідно, ніякої відповідальності не несе. Вони беруть гроші не в закладах, розумієте? Вони беруть гроші внесуть в заклади, а гроші беруть у людей інших, простих громадян. Ні, я розумію, але справа в тому, що ставки, як я розумію, я між іншим людей на азарт ніколи не грав. Через це мені деякі механізми не зрозуміли. Але я як з тої інформації, яка мені була відома, що вони можуть грати в борг, який дозволяє сервер чи той пристрій. Ні. Не дозволяє? Не дозволяє. Термінал для того і зроблений, щоб виключити, платежі, виключити людський фактор, тобто викрадення готівки, надання в борг гри. Тобто є сума 100 гривень, наприклад, яка поповнена там рахунок, є гра, ну там гра на 100 гривень. Все. Ага. Так що тут там вже борг не дає. Все, панове, я перепрошую, у нас перший блок добіг завершення. Ми зустрінемося в ефірі буквально за хвилинку. Тож дочекайтесь, далі буде. А ми продовжуємо нашу програму, і сьогодні в студії ми обговорюємо те, як покласти край нелегальному гральному бізнесу у нас на Буковині, який, на жаль, процвітає. Минулий попередній блок ми завершили на тому, що були нарікання та десь на роботу правоохоронних органів і вирішували, як все ж таки співпрацювати і як покласти десь частково край цьому, як можна вирішити цю проблему. Але я хочу запропонувати, щоб ми подивилися на думку людей, ми також поцікавилися, що... Ну, взагалі, хто, на їх думку, повинен покласти край гральному бізнесу і взагалі ось такій гральній гідрі в Україні? Будь ласка, включіть опитування. Слідкують за цим правоохоронці? Безпосередньо, я думаю, що вони слідкують. Але результат наліцо. Якість їхнього слідкування, на жаль, погана. Студентів зараз дуже багато в нас. І в училищі вчаться, і в технікумах, і в університеті. Є студенти і такі, і такі, і такі. Є заможні, а є незаможні. А і гра, вона накручує цих людей, що це якась, ну я знаю, по-моєму, це як зараза, вона як наркота. То певно треба з цим робити порядок. В області це повинні займатися органи місцевого самоврядування, міська рада відповідно на території міста Чернівці і обласна районна рада, яка зараз недалеко від нас знаходиться, саме відділ, який займається цими питаннями. А правоохоронці, вони не зможуть діяти без указу місцевих органів самоврядування, тому на їхні совісті, скажімо так, покладатись не можна. Я думаю, що це ще не скоро буде. Тобто ось тоді, можливо, коли ми вже будемо десь там в Європі, тоді вже, можливо, про це буде йти мова. Пане
Василю, будь ласка, прокоментуйте і дайте свою оцінку, от думці, да, ну, тому що як люди думають, і взагалі чи правильно вони так думають? Ні, ну взагалі законом заборонено гральний бізнес в Україні. Тобто правоохоронні органи повинні виконувати, забезпечувати виконання цього закону. Правоохоронні органи в деякій мірі, ну, не то, що в деякій мірі, а забезпечують. І не все, як то кажуть, із законодавством у нас нормально, і з іншими там технічними можливостями, та й взагалі з такими, як з цим видом злочинної діяльності, просто складний процес. Те, що там є ці гральні заклади по місту, ну це все всі прекрасно, як то кажуть, знають, і з цим і правоохоронці з цим борються. Місцева влада також повинна сприяти і боротьбі цій. Пане Миколо, як гадаєте, все ж таки думка про те, що необхідно скооперуватися? Звісно, і місцева, і краєва влада, і активісти, і працівники правоохоронних органів, тоді буде результат? Знаєте, ви знаєте мою думку стосовно обласної ради, обласної адміністрації, тому що ця річ, яка не потрібна. Я рахую, що єдиним інструментом влади це є міські громади, тобто це чи міська рада, чи селищна рада, чи районна рада, за будь-яких обставин площадку створити не проблема, оскільки ми маємо достатньо позитивних проєктів, де була залучена міська рада чи селищна рада, і як при бажанні і наявності ініціативних людей, особливо якщо є такі гарні хлопці, як тут зараз в студії, я думаю, що проблематики немає. Єдине, що питання в тому, що необхідно чітко зразу поставити за мету. Що ми ставимо за мету? Освідчення громадян не грати або припинити грати. Тому що, як не зважайте, це все одно бізнес, і бізнес прибутковий, від якого наповнюється казна міста чи селища. Відповідно, якщо ставите за мету закрити все, не проблема, якщо захотіти, і прописати чітко, хто що робить. Звинуватити поліцію тільки те, що вона крайня, я не згідний, тому що закон прописується ким? Верховною Радою, де чітко зазначено, хто є виконавцем цього закону. Поліція – це тільки інструмент в боротьбі, но не вирішені проблеми. Створити площадку і вказати міській раді чи селищній раді про те, що такого-то числа пропонуємо провести такий-то захід, на якому ми ставимо питання ось таке. Чітко регламентувати час дію і хто відповідальна особа. Я думаю, що міська рада чи селищна рада, вона повинна дати можливість проявитися ці громадські ініціативи, закріпитися і не давати шансу, не мається на увазі, щоб це зійшло на нівець. А конструктивно тобто залучати фахівців. Я рахую, що клерків у нас забагато на центральній площі. Їх можна поділити на сектори. У нас є три райони, в кожному районі ініціативні групи, є відповідальні депутати. Я думаю, що ті депутати, які очолюють певні округи, повинні самоініціативно заявитися до пана Василя і сказати, дивіться, у мене на окрузі скільки-то закладів реальних. Будь ласка, чим ми можемо допомогти? Ви щось знаєте про них? Ні, не знаємо. Вони дають задачу одній структурі, другій. Я думаю, що там проблематики насичення інформаційно немає. Є проблема, знаєте, в чому? У виконанні будь-чого. Писати можна багато, а вирішувати можна мало. Чому? Тому що, знову ж кажу, в них ресурси обмежені, а в людей їх забагато. Справа в тому, що дуже мало громадськості залучено до боротьби з реальним бізнесом. Те, що взяв на себе правий сектор, тільки браво, тому що і більше іншої структури я її не чув, чесно кажучи, поки не зайшов в студію, щоб дізнався про роботу цих молодих людей, оскільки на сьогоднішній день, знаєте, це дуже цікава боротьба, яка може перейти в конструктив. Ми швидше заставимо прийняти закони, які звузить площину грального бізнесу, тому що самі люди можуть все відкоригувати. Головне – бажання працювати. Пане Олександре, а відчуваєте таку підтримку з боку влади? Дякую за молоді люди. Я мушу, тому що я теж не молодий. Ви знаєте, я оце слухаю, і мені ця наша розмова напоминає сесію Верховної чи обласної ради. От ми говоримо, і, та слава Богу, не б'ємося. Зараз ми от розкажемо, і все буде добре. Нічого добре не буде. Ці гральні заклади на сьогоднішній день бюджет нічого не платять і платити, звичайно, не будуть. Але вони працюють без документів, без нічого. І працюють. І ще раз повторююся, я говорив на цім каналі в новинах, що зі слів одного з близьких до хазяїв так званих цих гральних автоматів, за кришу вони платять в місяць від 30 до 100 тисяч гривень. Ну, зрозумійте, не може в нас в місті просто так щось хтось робити. Відкрити якусь будочку, почніть з чимось торгувати цукерками. Через тиждень прийде міліція, вона знайде час і вас закриють. І оштрафують. А гральний бізнес дуже складно.
Це дуже великі гроші. Кому ці гроші, ну, звичайно, поки в нас немає інформації, кому їх сплачують, ну, зрозуміло, що не сплачують дільничному інспектору. Це не рівень. Звичайно, ці гроші йдуть керівництву. Керівництву, може, поліціянському, може, прокурорському, може, ще десь вище. За це платять, за кришу платять гроші, платять на сьогоднішній день. І скільки б ми не говорили, як ми це будемо робити, вони зараз працюють і завтра будуть працювати. Тому що вони проплатили гроші за цю кришу вже, може, наперед, може, як вони. І вони будуть далі працювати. Чому так мене нас обурює за цей вилучений і розкритий термінал для отримання того, що по тому Вітчестеру можна отримати суму, яку за певний період, поки його там обнуляли, і ми би, якби ту суму дійсно, якби у нас була би чесна поліція, якби то оприроднили, ну, це з одного за одного, у нас би очі повилазили би на лоба, наскільки це там великі суми. Це дуже великі суми, це дуже великі гроші, і, ну, ми не малі діти, хлопці, ми не малі діти, да, ми будемо читати документи тут, як ми гарно працюємо, але вони працюють за кришу проти гроші, за це, про це знають всі. Дивіться, будь ласка, пане Василь. В одному суді з міста Чернівці знаходиться, теж розглядається кримінальне провадження, і ті всі гроші, які були здобуті злочинним шляхом, вони арештовані, і буде, ну, як рішення суду про долю, подальшу долю з цими грішми. Ви кажете, гроші нам нічого не дадуть. Скільки там отримав в тому терміналі, скільки тих грошей було сплачено тими гравцями. Тут треба боротися з роботою самих цих гральних закладів. Якщо, наприклад, ну, моя пропозиція, так чи не пропозиція, вам по два чоловіка біля цього кожного грального закладу, отак хтось чергував і просто не пускав до цих гравців. Давайте пів зарплати свої, ми будемо стояти. Ну, ви кажете, давайте. Вибачте, я переб'ю. Вибачте, я вибачаюсь, я переб'ю. Чому правий сектор? Тому що хлопці з правого сектора, це хлопці, це люди, скажімо так, для кого Україна – це не порожнє слово. І якщо вітаються Славки, це не порожні гасла. Це тут зібралися люди, які дійсно готові боротися. І ви знаєте, я був на фронті легше, ніж тут. Там ворог, чесно, я вам скажу. Він один. Там ти знаєш, де ворог, і знаєш, де свій. А тут дуже важко, тут важче. Чому люди? Тому що, знову ж таки, вернемося до того, що коїться. До того, що коїться навкруги. Звичайно, кожен це знає. Але сказати вголос можу я, може побратим. Людина не скаже, тому що якщо вона скаже, якщо вона навіть побачить того власника, хазяїна, касира, який відкриває і закриває той апарат, міліціянта, який бере гроші, куди несе. Кожен громадянин на сьогоднішній день зрозуміє, що міліціянту нічого не буде. Навіть якщо його спіймають, там служба безпеки, максимум, що дійде до суда, його відпустять. А людина лишиться. Людина лишиться, ніким не захищена. А міліціянт, чи той чиновник, чи той бандит, він вийде. Люди бояться. На жаль, люди загнані в страх. Страх і залежність. Пане Василю, ви сказали, що ви працюєте десь приблизно з 2009 року. Давно, я так зрозуміла. З 2009 року, коли це заборонили. Я маю на увазі ще, я працюю з 2003 року, коли ще був легалізований цей гральний бізнес. Також тоді виникало багато складнощів і багато нарікань на цей гральний бізнес. У мене питання. До Революції Гідності було більше викриттів ось таких гральних підпільних залів, ніж або, можливо, після Революції Гідності? Таку статистику не вели там до Революції чи після Революції. Ну, ви ж працюєте не перший рік. Я просто кажу, рік від року все по-різному. Тобто є такі справи, наприклад, яка зараз розглядається одна з гучних справ, то вона документування цих організаторів зайняло півтора-два роки. Майже півтора роки. Два роки довести до суду цю справу. Розумієте? І це є, треба ж обґрунтувати, там дуже багато томів справи. Там титанічна робота була проведена працівниками УМВС, колишнім, і ці працівники зараз працюють. І просто є різні справи, є різні, як то кажуть, терміни. Є там, наприклад, менша мережа, є одиночні випадки, там трошки скоріше, там десь. Ви не думайте, що правоохоронні органи нічого не роблять. Роблять. Просто не видно зразу роботи.
А це воно, щоб задокументувати цей гральний заклад, він повинен працювати, щоб було, щоб той організатор отримував ці гроші, щоб той касир, який це інкасує, брав касу, щоб це було все, як ви кажете, заснято на відеореєстратор. Ну, ці справи з таким, з використанням цих елементів, вони направлені до суду. І там, да, якщо ви хочете, ви можете прийти в Шевченківський, я не пам'ятаю, да, Шевченківський суд і там побачити. Там є ці судові засідання відкриті, послухати для себе, щоб ви знали, що, що є, що дійсно. Знаєте, це так може не це, якщо чорний трансплантолог ріже органи, то треба, щоб він різав, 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 а ми тоді зберемо докази. Ну, якось так воно. Ну так, зато є результат кінцевий. Люди будуть покарані. Є кінцевий результат, логічне завершення цього. Тобто, ти покарав людину, яка дійсно притягнута до відповідальності, вона вже і інші, бачачи, що відбулося і який є результат, вони також припиняють займатися цією діяльністю. Ви, працівник поліції, дійсно вірите, що притягнуть до відповідальності? Я не вірю, людина, я бачу. Яка реально керує цими грішами? Ну як? Завжди вашого оптимізму. Я особисто зі своїми колегами документували цих організаторів, і ці організатори притягнуті до відповідальності. І можу вам дати копії рішення судді. Пане Василю, от ви сказали, що раз на раз не попадає, і конкретної статистики такої не ведеться. Було до, більше чи після. І ви сказали, що це від багатьох факторів залежить. Від чого залежить це? Від того, як ці організатори завуалюють свою діяльність. Тобто, якщо вони більш-менш, як то кажуть, ведуть себе небезпечно у викритті цієї діяльності, вони самі особисто заходять, забирають гроші, там ведуть ті чи інші розмови по прийняттю на роботу, про надають вказівки, як діяти в тих чи інших ситуаціях, то це скоріше. Якщо це більш все скритно і люди ж також розумні, то це набагато складніше. От представники правового сектору сказали, що по неофіційним даним лише у Чернівцях є близько 60 точок. І з огляду на те, що ви говорите, то скільки років нам потрібно, щоб виявити всіх от нелегалів? Дивіться, ці 60 точок належать, наприклад, там, ну, декільком особам. Ці особи там, ну, можуть мати по 10, там, по 5, по 12 цих там точок. Тобто залежить від того, як піде розслідування і документування їхньої діяльності. Остання гучна справа, то зразу ж були обшуки на 15, якщо чи 18. Немає рентабельності, якщо менше 5. Що? Немає рентабельності цього місця, якщо менше 5. Дозвольте ще добавити. Ви от питаєте до Майдану. Після Майдану, зразу після Майдану, коли автомати не працювали. Вони закрилися, десь місяця 4 вони не відкривалися. Революція наступила на хвіст. Да, революція, бо були радикальні діли, вони боялися. А зараз от вони повідкривалися, і у мене таке ураження, що судова і та правоохоронна система, от, ніби їх карає, але стало якось на їхній захист. Після Майдану, да, боялися, бо могли прийти той самий правий сектор, якого ще тоді не судили, не закривали, і міг побити, вони цього боялися і не, ну, не працювали. Дійсно, це я скажу, по Хотині, по Чернівцях більшість, вони не працювали. На Троєщині, да. На самому кримінальному районі Києва, перше, де закрилися всі автомати і незаконні, да, наливайки. От вони... До чого ви ведете? Я би хотів би трохи внести пару поправок на слово логіка, коли там десь було прозвучало, до логічних дій. В чому логіка, коли термінал, в якому немає жодного українського оператора, прописані усі російські оператори, Мегафон, Билайн, МТС, Мегафон Северний Кавказ, Дальній Восток і тому подібне. Я зрозумів. Вони попадають на експертизу. І в течение суток експертиза закінчується. Візьміть, купіть простий ніж і віддайте на експертизу. Ви неділю будете чекати. Ні, більше. 9 місяців має. Можна ще більше. 9 місяців. Як за один день можна обізначити, куди йшли транші? Дивіться. Куди переводилися на експертизу? Відреагуйте, да, на таке сервер. Зауваження, питання. Дивіться, ви трошки помиляєтесь. То, що там написано, Мегафон, МТС там, чи ще інше, то все не працює. То все зроблено для, як то кажуть, замилювання очей. Там є просто система, яка... той електронна платіжна система, яка просто працює на отримання грошей. Тобто, якщо ви бачили, на терміналі написано Paybox, так, є сайт UltraPayMax,
ultrapaymax.com. Все. Більше ви просто зайдіть, переодінься не в ultrapaymax.com, зайдіть в цей, як російський. Ні, чого російський? Він сайт в Голландії десь знаходиться, наскільки мені відомо. Це хмара, не, через яку заходять. Не в тому річ. То, те, що там ви бачите на екрані, мегафон, це все не працює. Ви, я ж кажу, ви зайдіть без форми, зайдіть просто в цивільному і пересвідчите самі. Попробуйте поповнити рахунок. Вам це, ви не зможете поповнити рахунок. Я це особисто робив для того, щоб пересвідчитись, як воно працює. І ще там, хотів би, вибачте, я вас перебив, бо я не завершу розмову. Розумієте, ми готові допомагати працівникам міліції. Ми хочемо допомагати, оскільки живемо ми в одному місті. І наші діти будуть рости в цьому самому місті. Біда в тому, що ми не побудували нормальний контакт з громадянами України, коли ці можновладці в скобках хазяїва опечатують зал, от працівники міліції, новітньої поліції опечатують цей зал, на слідуючий день зал працює, вскриті печатки, приходять працівники поліції, запитують, а як так? Він каже, нам хазяйка сказала, що можна робити. Законодавством не передбачено опечатування там, чи приміщення, чи обмеження тоді, користування цим приміщенням власнику. Тоді, що працівники поліції взяли, порушили закон, приміщення? Є по закону, ми маємо максимум на термін одну добу опечатати там те чи інше приміщення для збереження тих речових доказів, які там можуть знаходитись. Але якщо ми вилучаємо вже комп'ютерну техніку, то приміщення фактично не потрібно нам як таке. Там нічого немає, все вилучено. А якщо ви хочете допомогти, то я запишу ваш телефон. От, наприклад, коли ми проводимо низку обшуків, наприклад, там 10 обшуків, от щоб ви були понятими, наприклад, позвонили ми вам в 2 часа ночі, як працівники поліції працюють, ви встали, приїхали, і там, якщо є така можливість, інших цивільних осіб також запросили, просто бути понятими при наших діях. Якщо ви на це по автоматах? Не тільки по автоматах. Працівники поліції не тільки по автоматах. Я особисто більше... Аваріуму маю всі, треба було нас запросити, щоб ми приїхали. Бачите, так що це одна із пропозицій таке, якщо ви хочете допомогти. Я хотів би, щоб ви читали до того, так, читав. Прокоментувати от цікавий такий фактор. Ви для телеглядачів, будь ласка, конкретніше розкажіть, чому ситуація, ви тому що ми знаємо, да, але телеглядачі не знають. Це являється лист. Це відповідь. Відповідь працівників Новоселицької поліції, відділу поліції. Я зачитаю з вашого дозволу. Новоселицький відділ поліції ГУ НП Чернівецької області ставить вас до відома, що нам розглянуто ваша заява від 6.01.2016 року про те, що о 15 годині представниками правого сектора в місті Новоселиця по вулиці Центральній 92 було виявлене приміщення, де встановлено комп'ютерну техніку, замасковану для надання інтернет-послуг, що використовується для незаконного грального бізнесу. Також в даному приміщенні встановлено програмно-технічний комплекс самообслуговування для отримання та видачі готівки. Дана подія була зареєстрована в журналі єдиного обліку Новоселицького відділу поліції за номером 45 та розглянута в частині, що відноситься до компетенції поліції. І далі саме цікаве. За результатами розгляду вашої заяви нами прийнято рішення про припинення подальшої перевірки у зв'язку з тим, що в даному випадку відсутні ознаки складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статтею 203/2 Кримінального кодексу України. З матеріальними перевірками ви можете знайомитись в Новоселицькому ВПГ. І там далі. Питання. Як працівники поліції в одному складі визнають, що є гральний бізнес, який у нас в країні заборонений, а в другому у нас немає складу злочину? Будь ласка, подивіться і прокоментуйте, відреагуйте ось на... Справа в тому, я думаю, що за результатами тільки зачитування даної інформації відділ внутрішньої безпеки поліції мав би зайнятися і відреагувати. Якщо на протязі 10 днів вас не повідомлять, тому що я рахую, що ви зараз повідомили правоохоронні органи про те, що... має місце події. Якщо уважно читати з... Я зрозумів, вони транслюють заяву. Вони транслюють заяву, так. Вони нічого іншого тут вам і не відповіли. Постановний формат мови такий вибрали. Ні, чого? Вони відповіли, як мають відповісти, тому по вашій заяві. Може, ви ще інше затали. А я читав ці матеріали, я бачив, що там, з тих пояснень, що там відбувалося. Просто поясню, і пан Микола мене, може, більше зрозуміє. Ви також можете зрозуміти.
Що робити з тим, наприклад, обладнання, і як зробити, якщо власник приміщення не дає дозвіл на огляд і на вилучення обладнання, розумієте? Що я казав? Це не є, як пан Микола казав, дивіться, як пан Микола казав, що у поліції ми діємо, виключно маємо діяти в межах закону, тому що прокуратура здійснює нагляд за нашими діями. І ми не можемо вийти за межі встановлені законодавством. Тобто, якщо ми на свій страх і ризик вилучимо то обладнання і потім відносно нас напишуть заяву до прокуратури, ми будемо відповідати за статтею 365. Перевищення влади. Це ніхто не хоче відповідати, а робиться це правильно по обшуку. По обшуку. І це робиться. У 2015 році це як робили. Побратим мені сказав, дійсно все просто робиться. По обшуку це з кого дозволу, з судді чи прокуратури? Хвала суду повинна бути за поданням слідчого, за наглядом процесуального керівника прокурора. Але Дня поки це буде, я вам поясню, поки відбудеться цей весь ланцюжок, та точка буде закрита. От і все, про що можна говорити? Нащо тоді нам в Україні? В них немає інструментів. Справа в тому, що спеціальна держава формує. Це від тих залежить. Дивіться, справа в тому, що ви зрозумієте, що це бізнес, який має достатньо високий рівень дохідності. І його держава ніколи не прикриває. Звісно. Я пропоную інший, ще один варіант. Ми прекрасно з побратимами розуміємо, що це боротьба з повітряними млинами. Десь так. Ось. Наша основна задача, і я надіюся, що задача Національної поліції, донести до розуму громадян, що це є біда і що з цим потрібно боротися. Коли один палець буде бити, тоді суттєвого результату не буде. Коли зжати всі пальці в кулак, тоді буде удар сильніший. От і все. Я думаю, що ми будемо трохи підрезюмовувати нашу програму, оскільки до завершення залишається 2 хвилини, тож я надаю кожному слово. Будь ласка, пане Олександре, у вас є можливість звернутися до телеглядачів. Прохання не бути байдужими. Зрозуміти, що держава – це я, держава – це ви, це ваші діти і батьки, це пам'ять про ваших померлих і віру в майбутнє народжених. То, що зараз на сьогоднішній день намагаються зробити, то є узурпація влади. Не треба бути байдужими. Кожна людина – то є велика сила, а разом ми – нездоланна сила. Слава Україні! Будь ласка, пане Микола. Я хотів би, по-перше, подякувати для те, що правий сектор взяв на себе цю функцію. Я обіцяю вам свою допомогу не тільки в цьому, але й фізично, тому що є і можливості, і засоби. Але все одно я рахую, що треба бити не по кінцевому, а хоча б по голові, або хоча б по посередньому. Навіть по тих громадянам, які дозволяють собі здавати в оренду ці приміщення. Поясню, це не Бог знає, які великі гроші, але вони несуть відповідальність в першу чергу перед тими сім'ями, які страждають від цього реального бізнесу. Я маю в увазі власників цих приміщень. А якщо пропрацювати по них, повірте мені, що третина і результат буде. Гарно, дякую. Дякую всім. Будь ласка, пане Юрію. Я скористаюсь моментом, оскільки ніколи не був на прямому ефірі, хотів би передати вітання дружині, батькам і всім моїм близьким, сказати, що їх дуже сильно люблю. І нагадати, що українці – це велика нація. От. І нагадати другий пункт деколог українського націоналіста. Нікому не дозволяй плямити ні слави, ні честі твоєї нації. Слава нації. Будь ласка, пане Василю. Я б хотів звернутися до громадян з такою, як то кажуть, з таким проханням. Якщо хтось має інформацію не про адреси, адреси ми всі знаємо, а про якісь конкретні факти мається на увазі особливості роботи. Хтось раніше працював, не подобалось, чи там чи комусь гроші там все, як то кажуть, відбувається в цих закладах нелегально, тобто на роботу оформлено, десь не заплатили грошові кошти. Якщо їм відома ця інформація і схеми, як працюють ці гральні заклади, тобто коли зарплату видають, яким чином видають заробітну плату, як приймають на роботу. Якщо люди будуть звертатися до нас, підказувати, чому, тому що ми все не можемо знати. Це все дізнається в процесі розслідування провадження. Якщо таких людей стане більше, просто не треба там писати, просто прийти чи позвонити, чи сказати, от мені такий-то факт відомий, отак воно відбувається. То нам набагато буде легше і ми це скоріше викорінимо. От бачите, якраз і номери гарячої лінії на екран вивели. Поки
поки воно це буде, як то кажуть, то треба боротися з цим. Поки воно заборонено з державою. Якщо легалізують, ну вже тоді будемо по-іншому працювати. Панове, я вам гарно дякую за те, що завітали до нашої студії, знайшли час. Дякую. А телеглядачам я хочу нагадати, що гостями програми «Чиєї правди» були Микола Чупюк, адвокат, Юрій Довбуш, командир запасного батальйону 16-го добровольчого українського корпусу «Правий сектор», Олександр Парашчук, керівник Чернівецького обласного осередку національно-визвольного руху «Правий сектор», а також Василь Навроцький, старший уповноважений в особливо важливих справах відділу протидії злочинам у фінансовій сфері та галузях економіки управління захисту економіки в Чернівецькій області, департаменту захисту економіки Національної поліції України. Я вам гарно дякую. Будьте з нами, побачимось.